І не просто красиво, але весело, душевно та по-чоловічому на кавказький манер відому дитячу пісню заспівали справжні грузини. Виступ квартету насправді був ще у минулому грудні, але саме тепер, коли відео виклали у мережу, воно стало мегапопулярним. За 3 дні ролик переглянули понад 60 тисяч користувачів. Критики кажуть, і така версія Чунга-Чанги має право на існування. Чунга-Чанга, лучше не станет. Чунга-Чанга.